Всім привіт! З вами Різина ЦЦ. Сьогодні я розповім про шини бренду Track Max. Поїхали! Зимова шина Track Max X-Prevail S360 розрахована на використання на будь-яких засніжених та зледяніних дорогах, демонструє підвищену точність в управлінні, стійке щеплення, ефективне гальмування поряд з акустичним комфортом і плавністю ходу. Несиметричне розташування протекторних елементів ділить малюнок протектора на кілька функціональних зон, надаючи шині збалансованих ходових властивостей, забезпечуючи комфорт під час керування автомобілем, особливо під час маневрування. З особливостей шини варто відзначити дуже щільне розташування ламелей. Тривимірний профіль стінок утворюють кілька тисяч загострених граней, які забезпечують надійність шипних властивостей на засніжених та зледянілих поверхнях. Ці шини, як завжди, ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Резина ЦЦ. Чекаємо на вас!